Вітаю вас зараз, як завжди на цю годину, в ефірі телеканалу НІС ТВ, програма «Об'єктив сьогодні». В студії працює Вікторія Пінчук. І спочатку коротко про головні події п'ятниці, 27 грудня. Побили горщики. Предложене продовження контракту на 2 місяці не приймаю. Я відказуюся підписувати. Директор Центру захисту тварин вирішив звільнитися з посади. Не влаштовує його проекти програм поводження з безхатніми тваринами. Вважає їх непродуктивними. Перший в цій частині міста. Ми здаємо об'єкт в експлуатацію, як обіцяли. В Інгульському районі показали новий центр надання адмінпослуг. Приймати миколаївців там розпочнуть вже з січня. Отримати можна буде аж 160 послуг. Та аномально теплий грудень. Пару сніжинок випаде. Синоптики прогнозують, яку погоду слід чекати миколаївцям на новорічні свята. Відтак, морози до нас ще не збираються. А от сніг буде, проте втримається недовго. Яма на дорозі стала причиною смертельної ДТП на київській трасі. Вчора в Арбузинському районі лоб у лоб зіштовхнулися вазівка і позашляховик «Фольксваген». В результаті аварії загинула 64-річна пасажирка легковика. Обидва водії та ще 4 пасажирів іномарки, серед яких 3 неповнолітніх дітей, були доправлені до Южноукраїнської лікарні та з травмами різного ступеню тяжкості. В поліції повідомили, що причиною дорожньо-транспортної пригоди стало те, що «Фольксваген» виїхав на зустрічну смугу, об'їжджаючи вибоїну. 19-річна дівчина потрапила під колеса автівки прямо в центрі Миколаєва. Аварія сталася на вулиці 3 Слобідська. Як повідомляє інтернет-видання «Новості Н», постраждала переходила дорогу у невстановленому місці до того ж у темну годину доби. Водій «Мазди» не помітив її вчасно та збив. З місця пригоди дівчину забрала швидка. Обставини ДТП встановлюють правоохоронці. Бойова граната у середмісті. Ранок п'ятниці для жителів багатоповерхівок по вулиці Шосейні та Галини Петрової видався неспокійним. Там, під стінами будинку, перехожі виявили предмет, схожий на боєприпас. Для перевірки цілий квартал правоохоронці перекрили. Місце, де знайшли вибухівку, городили сигнальними стрічками, нікого не підпускали ані на метр, поки чекали піротехніків. За висновком фахівців, знахідкою виявилась бойова граната РГД-5 із запалом без запобіжної чеки. Прив'язана вибухівка була ізоляційною стрічкою до дерев'яної палиці. Небезпечний предмет вилучили та направили на дослідження з подальшим знищенням. Нині поліція встановлює власника гранати, а також обставини, за яких небезпечний пристрій опинився у людному місці. З боєм, але продуктивно. Миколаївський виконком у новий рік входить із новим регламентом роботи. Його затвердили на останньому в цьому році засіданні у п'ятницю 27 грудня. Серед змін, зокрема, і день проведення засідань у новому році, вони проходитимуть двічі на місяць по середах. Попри те, що після розсилки в членів виконкому зауважень до розробників не було, під час розгляду пройшлися ледь не по кожному пункту. Обговорення зайняли майже годину. Та нехай з доопрацюваннями рішення було прийнято. Тож в новому році виконавчий комітет працюватиме за новим регламентом. Оце називається робота. Попрацювали, обговорили, включили, змінили, пішли далі. Ну, це ж робочий орган, а не як один з депутатів міської ради сказав, у вас взагалі там свій ручний сполком, на якому ви приймаєте всі свої рішення. Я згадав всі ті ручні виконкоми, там є на самі. Апанасенко, депутат, назвав, що у нас, извините, я кажу, це не повага до членів виконкому. Ну, просто. Я говорю, що на сесії все там у них в ручному режимі. Захотіли, поділили, захотіли. Ну, просто я бажаю, що це в першу чергу не повага до людей, які тут присутні, ну, назвати вас ручними там, чи якимось там, ну, по-іншому, ну, просто, мабуть, що людина не бачила, не дивилась виконкоми наші, якими у нас тут битва до крові, як то кажуть. Бурхливо обговорювали члени виконкому проєкт рішення щодо руху автотранспорту в центрі міста. Зокрема, запропоновано зробити одностороннім рух вулиці Адмірала Макарова від Московської до Пушкінської і вулицею Шевченка від Пушкінської до Московської. Із пропозицією погодилися не всі. Володимир Тимошин заявив, що центром міста автомобілісту пересуватися важко, а такі кроки лише ускладнять ситуацію. Чим класний город Николаїв? Можна доїхати куди угодно і коли угодно, тому що якщо одна вулиця забита, можна їхати по паралельній. А ми настільки вже центр города затруднили. Я розумію, що це ми під Макдональдс зробили? Не під Макдональдс, щоб ліквідувати затори, які відбуваються на вулиці Адмірала Макарова і Шевченка. Цей вопрос, він не просто так виноситься, що ми зараз його просто вирішили, упав от Дмитрий Дмитрович, їхав із Києва з верхньої полки, упав в поїзді і вирішив, що, наверное, упав і ударився головою об пакет з Макдональдса. Ми вирішили це зробити. Є просто поліція, яка вказує з нами, синхронізує цей вопрос.
Присутні погодилися, приписи патрульної поліції необхідно виконувати, та від себе додали пропозицію зробити можливим поворот з вулиці Пушкінської в бік кільця на вулицю Адміральську. Транспортне управління доопрацьовуватиме проєкт рішення, котре має вступити в дію з 1 березня 2020 року. До цієї пори в автомобілістів є час призвичаєтеся до нової норми. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для «Об'єктиву». Контракт закінчується, продовжувати працювати відмовляюся. Директор Центру захисту тварин заявив про звільнення. Спочатку на своїй сторінці у соцмережі Facebook, а після – під час засідання виконкому міськради. Основною причиною звільнення Олександр Голобродський називає неприйняття курсу міської влади щодо поводження з безхатніми тваринами, зокрема планів повернення собак після стерилізації на вулиці міста. Сам директор КП так званий метод ОСВ вважає непродуктивним та марнотратним та вбачає вирішення проблеми масштабній евтаназії. Як би там не було, останнє слово за депутатами, і вони його ще не сказали. Натомість висловили свою позицію члену виконкому. От на сьогоднішній день я, скажімо так, предложене продовження контракту на 2 місяці не приймаю. Я відмовляюся його підписувати. З 4 января я покидаю должность директора. К сожалению, ситуація сложилась таким образом, що взято направлення на практично однозначне прийняття рішення по дальнейшій діяльності підприємства в рамках програми ОСВ, то есть отлов, стерилизация и выпуск. Я категорически против в том виде, в чистом виде программы ОСВ. Основная задача директора коммунального предприятия, действительно, как указал Александр Леонидович, это исполнение программы, которая будет принята депутатами городского совета, а также профинансирована. К сожалению, в отличие от Александра Леонидовича, я не знаю, какая программа будет принята депутатским корпусом. У меня нет пока таких возможностей предугадывать голосование. Будут внесены все три программы на голосование. Может, кто-то снимет свою программу, может, еще что-то произойдет. Может быть, кто-то что-то там захочет заработать в сессионном зале. Выносится программа, происходит тайное голосование. По одной программе не принимается, вторая, третья. Не принимается, ну что ж, дорабатываем программу. Принимается, значит, работаем, проводим конкурс. Александр Леонидович, если его программа выходит, принимает участие в конкурсе или не принимает участие в конкурсе, это его личная позиция. Район з головою на Первомащині представили нового очільника. Ним став колишній директор загальноосвітньої школи номер 5 Сергій Саковський. Його кандидатуру погодив Кабінет міністрів України. Відповідне розпорядження про призначення підписав президент України Володимир Зеленський ще 23 грудня. А у четвер, 26 грудня, заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Валентин Гайдаржи за дорученням губернатора Олександра Статніка представив новопризначеного голову Первомайської райдержадміністрації Сергія Саковського. Себе особисто та від голови Миколаївської обласної державної адміністрації Олександра Васильовича Статника вітаю з призначенням Сергія Володимировича. Бажаю плідної праці на благо Миколаївської і Первомайської громади. Пріоритетним завданням для мене, особисто для мене, це буде розвиток інфраструктури, а самим головним – це покращення життя людей, які живуть в районі, і також не тільки в районі, і в місті, їхнього добробуту. Через що це буде відбуватися? Це буде відбуватися через надання якісних освітніх, медичних, адміністративних послуг. Перший – класичний. В Інгульському районі вже у січні запрацює центр з надання адміністративних послуг. Готовий об'єкт на базі району адміністрації здали в експлуатацію напередодні новорічних свят. 160 послуг і сотні клієнтів. Окрім головного центру з надання адміністративних послуг приміщенні мерії, в місті працює ще два – в Корабельному та Інгульському районах. Будівля адміністрації останнього наразі завершився ремонт. Перший поверх вже у січні використовуватиметься виключно під ЦНАП. Хочу привітати всіх миколаївців, бо ми зараз знаходимося в першому приміщенні класичного ЦНАПу, в тому вигляді, в якому він має бути. В чому це відображається? Тобто, по-перше, тут враховані всі необхідні вимоги і щодо доступності, і щодо захищеності інформації і так далі. Окрім цього, найголовнішим здобутком саме цього ЦНАПу, класичного ЦНАПу, буде те, що тут будуть працювати адміністратори, які будуть універсальні і приймати за всіма 160 послугами, які зараз надаються нашим департаментам. Тобто, не буде
такого, що до одного столика стоїть черга, інші двоє поруч сидять і чекають, коли до нього хтось прийде. Приміщення готові, обладнання на місцях, бракує лише працівників. Нещодавно депутати міськради дали згоду на збільшення штату. Заяви від бажаючих отримати роботу адміністратора приймають до 16 січня, після чого ЦНАП запрацює наповну. Враховуючи попит, а це від 200 до 300 людей щодня, роботи з благоустрою триватимуть і надалі, в тому числі в головному центрі. От цю вхідну групу ми, яку в своє час і построїли, демонтуємо, винесемо тамбур вперед, реконструюємо здесь входную зону і ступені, і все це буде ще благоустроєно, зроблено фасад. Зараз паралельно йде ремонт 163-го кабінету в міськраді, де ми хочемо також зробити open space для того, щоб люди могли обслуговуватись і туди частину цих адміністраторів посадити також, зробити там зручну зону. Ми хочемо зробити, щоб всі місця, де в нас сьогодні надаються адміністративні послуги, були зручними, сучасними, і місця, де люди перебувають, були такими, щоб люди не відчували себе худобою, а громадянами України. Анастасія Прокофєва, Сергій Каланжов для «Об'єктиву». У Первомайську увіковічили пам'ять кіборга з позивним «Кока», який захищав Донецький аеропорт. Вулиця, де проживав Микола Гуцеленко, тепер носитиме його ім'я. Днями активісти міста організували захід, де згадували героя та урочисто вручали мешканцям маркувальні таблички, уже з новою назвою. Все це відбувалося до річниці народження героя. Подробиці далі. Біля будинку, де проживав Микола, зібралися рідні та знайомі. Серед них сестра, бабуся та рідний дядько. Бабуся Рая та дядько Сергій пригадують, як зростав Микола, виховувався, досягав вершин у спорті та як пішов добровольцем на війну. І коли почалася війна, він, звісно, з першого дня, він був в Криму, він був в Донбасі, в общем, всі 3 роки, з 4 марта, по-моєму, це почалась війна. А він не дожив, скільки, 14 днів, навіть 11 днів, до 3 років. А то всі 3 роки він відбував там. Він – один із тих 3, хто наважився встановити прапор на литовищі. Був безстрашним і, навіть отримавши поранення, не здавався. Осколок попав в скроню йому, і він безсознательний був. Але там ще на цьому, під Авдіївкою, коли осколок попав, він ще хлопців витягував з-під обстрілу. І через деякий час позвонив батько йому, Віталій, каже, що там, каже Коля, бо капітан позвонив, він сознання вже потеряв, Коля. Капітан йому позвонив, каже, твій Коля поранений. Він дзвонить Колі, батько, іменно в цей час. Що там, Коля, як завжди, нічого. Прорвемося. Своєї смерті він не боявся. Про це писав у книзі «Ад-242». А ось до смерті друга Андрія Горбаня не був готовим. Рідні пригадують, як він важко переживав цю втрату. Когда он был в аэропорту, погиб его друг Андрей Горбань. И вскоре, когда Коля вернулся, мы с ним встретились в тот же день, он был ему должен денег, там 100 или 200 гривен. Он очень переживал. Я пришла к нему, он плакал, и он сжег эти деньги просто. Я говорю, я испугалась, потому что мы были в комнате. Я говорю, что ты делаешь? Він говорить, я йому должен денег, говорить, я должен вернуть этих 100-200 гривен. На честь загиблого товариша Микола назве свого первістка. Мріяв про його виховання, та не судилося. Був тяжко сам поранений в бою. Врятувати його не вдалося. Прощалися з героєм усім містом. А в минулому році активісти ініціювали назвати вулицю, де проживав Микола, його іменем. Минулому році міська рада підтримала це рішення і зразу виникла така ідея зробити по всій вулиці саме такі таблички, але на це пішов деякий час. І в цьому році перед днем народження, адже 19-го у Миколи день народження, саме в цьому році, 18-го, ми ось таку мрію втілили вже в життя і на кожному будинку з'явиться ось така табличка. Тепер у Первомайську є вулиця героя кіборга Миколи Гуцеленка
з позивним Кока, який віддав своє життя, захищаючи суверенітет та незалежність рідної країни. Пам'ятаю, як він поруч із оцею сестричкою своєю двоюрідною йде, такий стрункий, охоронець. Отаке в мене образ залишився про Колю. Рідні кажуть, що факт увіковічнення пам'яті Миколи для них важливий, бо людина доти живе, поки про неї пам'ятають. Наталя Клименко, Олег Пасічник, спеціально для «Об'єктиву». «Спартак Оріон» проти «Нікатери». Дівчата, які представляють Миколаїв у першій лізі жіночого футболу, зійшлися у матчі з футболістами морського спеціалізованого порту. Матч хоч і був товариським, але видався запеклим. Кілька тижнів тому морський спецпорт «Нікатера» завершив внутрішню спартакіаду. Замикали і футбольні протистояння, в яких перемогу отримала команда першого вантажного району. Нагороду портовики одержали не тільки кубок і медалі, але й можливість зіграти з дівочою командою першої ліги «Спартак Оріон». 26 грудня команди зійшлися на футзальному майданчику. Розпочали з приємного. Від порту юні футболістки у подарунок отримали спортивні костюми. Спорт вищих досягнень – це… Без поддержки, без большой помощи невозможен, да. Поэтому мы ничего не отказываемся. И, конечно же, вот в этом году мы предложили, скажем так, Никотери нам помочь, да, и они откликнулись. И вот сегодня нас наградили костюмами спортивными, да, за что им огромное спасибо. Надеемся на дальнейшее сотрудничество, да. И хочу сказать, что этот год показал, что действительно при достаточной поддержке буде результат. Наставник «Спартака» Оріон розповів, його команда грає великий футбол, але й футзал дівчатам не чужий. Рахунок у грі відкрили футболістки «Нікатери». Дівчата в наступній контратації його зрівняли. За кілька хвилин портовики знову вийшли вперед, і цього разу капітан «Спартака» Оріон Олена Клепацька з пенальті допомогла своїй команді наздогнати суперника. Однак на перерву команди пішли за мінімальною переваги «Нікатери». Третій гол дівчата привезли собі самі. Після короткого перепочинку гра відновилась, так само як і рівновага у матчі 3-3. Далі «Нікатера» ненадовго зуміла вирватися вперед, але під зав'язку матчу дует футболісток Клепацька-Глущенко організували кілька вдалих атак, відігравши відставання. Тож у підсумку бойова нічия 6-6. Результатом і самою грою задоволеними залишились обидві команди. Дуже цікава гра була. Ми настраювалися на цю гру, тому що хотіли показати себе як можна з кращої сторони. И ожидали, что будет серьезный соперник, потому что все-таки они намного больше, это мужчины все-таки. И настраивались на позитив, можно так сказать. Не на борьбу какую-то сильную, но просто на позитив. Первый раз играл на самом деле с девушками. Еще и с девушками, которые действительно, видно, знают, умеют и понимают, как играть в футбол. Я думаю, очень хорошая традиция, можно так ее назвать. Было бы неплохо, если бы сделать в дальнейшем. Победитель спартакиады проводит товарищескую игру, не обязательно с девочками, но это тоже было бы очень интересно. Для дівчат цей товариський матч став символічним завершенням першої частини сезону. Змагатися у національному чемпіонаті вони продовжать уже у березні наступного року. Противники відпочиватимуть від змагань менше. Дві команди представляють «Нікатеру» у міському чемпіонаті з футзалу. Для них канікули закінчаться 11 січня. Тетяна Коренківська, Ярослав Скоротовський для «Об'єктиву». І наостанок, в очікуванні снігу, погода в грудні продовжує радувати миколаївців теплими днями. Деякі городяни задоволені, що не доводиться мерзнути. Інші сподіваються побачити якомога швидше засніжене місто. Яку ж погоду чекати на новорічні свята, розказали в гідрометеорологічному центрі. Грудень Миколаїв виявився аномально теплим. Така погода цьогоріч притаманна багатьом містам Європи, кажуть в Центрі гідрометеорології. Поки городяни в соцмережах обговорюють, що перше стало таке потепління, синоптики згадують, схожа погода була і в минулі роки, тож на сполох не варто бити. Позаминулий рік теж грудень був дуже теплий, початок січня, а в минулому році у нас дуже рано, в кінці листопада, встановилася зимова погода і тривала стандартні для Миколаївської області 2 місяці. Тобто, минулий рік він був ближче до кліматичних характеристик Миколаївської області. Городяни тим часом ще тішаться тепло, але деякі зізнаються, новорічний настрій з'явиться лише, як піде сніг. Хочеться снігу, холоду, морозу якогось. Дітям радості, чекають снігу, снігу немає, Новий рік, а все ніяк. Для комунальних платежів дуже добре. Хочеться, звичайно, снігу. Але фактично піде, скоріш за все, дощ, як завжди, то буде настільки ж тепло. А сніг з'явиться десь у марті. Взагалі хочеться снігом, проте мене все влаштовує, мені подобається тепло. Мінус обіцяють.
Може, дочекаємось? На найближчі 10 днів для Миколаєва змін погоді не передбачається. Надто утеплятися городянам не потрібно буде, адже цей місяць та початок січня відрізняються відсутністю морозів. Ймовірно, випаде мокрий сніг, та через недостатньо низьку температуру надовго він не втримається. Погода буде переважно без опадів, хоча є ймовірність окремих невеликих опадів, переважно у вигляді мокрого снігу. Наприклад, завтра, післязавтра і, можливо, навіть в новорічну річ, та новорічну ніч пару сніжинок випаде. Температура вночі переважно буде нижче нуля, від 5 градусів морозу до 1 тепла, а денне стабільно вище нуля, від 0 до 5 градусів тепла. Синоптики з гідрометеорологічного центру продовжують відслідковувати погодні процеси та, можливо, невдовзі вже напрогнозують, коли ж миколаївцям чекати справжньої сніжної зими. Вікторія Пінчук, Ярослав Скуратовський для програми «Об'єктив сьогодні». І це були всі події п'ятниці 27 грудня. В студії працювала Вікторія Пінчук. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що цікаві коментарі та свіжі новини ви можете щодня дивитися на сайті або сторінці телеканалу у Фейсбук. Будьте завжди у курсі останніх подій. До завтра, на все добре.